В кінці минулого року фактично була підтримана і обласною радою, і обласною державною адміністрацією ініціатива з приводу вшанування наших героїв, героїв України. Один виходець з Кременчука і інший виходець з Пірятина, тобто це наші земляки. І для того, щоб вшанувати їх пам'ять, вшанувати їх героїзм фактично, і вони віддали найважливіше, що є, найцінніше, що є у людини, своє життя в боротьбі за незалежність нашої держави. І для того, щоб, скажімо, їх імена завжди були в нашій пам'яті, і в пам'яті нашої молоді була запроваджена стипендія Полтавської обласної ради імені цих героїв.